Добро чи зло? Вакцина в обмін на життя дитини. Останнім часом в Україні та, зокрема, у Львові все частіше та бурхливіше обговорюють проблему вакцинації в країні. Тому люди діляться на два ворогуючі табори – хто за та проти. Саме тому ми вирішили дізнатися, чи варто сьогодні робити щеплення. Вакцина є, про здоров'я можна не перейматись. Хоча й більшість людей проти щеплень задля запобігання небезпечним хворобам. Обов'язковим є вакцинація проти 10 недуг. Гепатит Б, туберкульоз, кашлюк, дифтерія, правець та чималий перелік інших небезпечних захворювань. На сьогоднішній день відмічається зростання кількості захворювань, які можна попередити, зробивши профілактичне щеплення. Зокрема, на сьогоднішній день в Україні оголошений спалах кору. Є більше 1000 випадків захворювання. Цьогорічні показники у нашій області дійшли до високих. В порівнянні з минулим роком зафіксовано понад 500 випадків захворювань на кір. Тому медики закликають не ігнорувати обов'язкові процедури щеплення себе та своїх дітей. Вакциною Львівська область забезпечена на 100%. Проти тих інфекцій, на сьогоднішній день, про яких ми спостерігаємо епідемічне поширення, це є, наприклад, щодо захворюваності на кір та кашлюк, ми забезпечені на 100% вакцинами для профілактики кашлюка, дифтерії, правця, АКДП цільноклітинна, а також комбінованою вакциною. Попри таку, здавалося б, позитивну ситуацію з вакциною, не всі львів'яни чимчикують до лікарень, аби скористатися шансом не на мільйон, а на здоров'я. У мене, в принципі, дитина 4 роки, але ми не робимо вакцини, тому що, скажімо так, ми не знаємо, в яких умовах вони зберігаються і звідки вони їх взяли. Спілкуємося в Європі, там така ж ситуація, там народ багато дуже не робить цих вакцин. Це лякає. Це треба ретельно перевіряти, знавати, перш ніж вводити вакцину. Проте не всі містяни такі категоричні, адже вакцинуються не для лікарів чи ще когось, а для себе та свого здоров'я. Я рахую, що кожна дитина повинна бути вакцинована, тому що як не як вона все одно остерігає від чогось. Це моя думка, тому нехай всі матусі ходять своїх дітей до лікарів і вакцинують. Мої діти вакциновані повністю, звичайно, трошки зі зміщеним графіком, але я за. Я вважаю, що все-таки це є захист і він потрібен. Недаремно в цивілізованому світі діти менше хворіють на всякі різні страшні хвороби, воно працює. Важливо робити щеплення і дорослим, адже краще попередити хворобу, ніж згодом переїхати до шпиталю і аби вас в обличчя впізнавали всі білі халати. Андрій Дідвудюк, Віталій Чишин, «Правда тут».